Друзі, привіт! Вітаю на каналі «Магія рослин» Миколаїв, Південь України. Березень. І сьогодні про мої плани на березень. На деяких рослинах у нас навіть є листя. Це дуб черещатий фастігіата. В минулому році збирала листя. І в цьому так само буду. А мова піде про оприскування. Перше оприскування вже можна робити, коли температура плюс 4. І це значення середньодобової температури. Тобто можна, якщо вночі 0, мінус 1, мінус 2, а вдень вже тепло. І потрібно, щоб ця середньодобова температура трималася декілька днів поспіль. Це дуже важливо для першого оприскування. В нашому садочку рослини по-різному прокидаються. Наприклад, гібіскус сирійський, бачите? Ще він в сплячому стані, ще ось такі бруньки. А є дерева, бачите, вже бруньки набрякають. Тобто перше оприскування ми можемо робити і бажано його зробити, коли бруньки або сплять, або вони вже ось в такому стані. Це перше оприскування. Що ж краще зробити? Спочатку обрізку саду, а потім оприскування? Або навпаки? Ну, для мене в ідеалі це так. Обрізаю рослини, наприклад, зранку до обіду, а після обіду роблю оприскування. Ну, не завжди так все виходить, тому що багато рослин, багато роботи. Є на абрикосі хворі гілочки. Мені потрібно все хворе обрізати спочатку. І зріз роблю набагато нижче, і потім я роблю оприскування. Таким чином я прибираю цю хворобу, щоб вона далі не розповсюджувалась, і я буду менше витрачати препаратів при оприскуванні. Тому, якщо є можливість, спочатку обрізка, санітарна, формуюча, потім обробка. Якщо мова про вічнозелені рослини, наприклад, хвойні, і ви бачите ознаки хвороби, то я раджу спочатку зробити оприскування, а потім вже з ними працювати, щось стригти, щось формувати. Якщо ваші хвойні здорові, наприклад, це ялівці, один, другий, третій, я не бачу ознак хвороб, вони в гарному стані, але потрібно їх сформувати, постригти. Тому я спочатку буду працювати кущорізом, секатором, а потім вже зроблю оприскування. Для першої обробки підійдуть препарати міді. Вони будуть ефективні при низьких температурах, але не всі. Наприклад, Медіан Екстра, Блю Бордо, вони спрацюють при температурі плюс 12 і вище. А коли температура плюс 4, плюс 5, плюс 7, можна застосовувати Біошок, Хом, це хлорокись міді. Також садівники застосовують бордоську суміш, залізний купорос, мідний купорос. Це бюджетні препарати, які спрацюють профілактично. Від шкідників, чи потрібно зараз обробляти садок, дивіться по його стану. Якщо у вас в минулому році було багато шкідників, якщо ви зараз когось там бачите, у нас, наприклад, вже багато клопів. В дитинстві ми їх називали солдатики. Вже вони бігають і бігають. Тому якщо потрібен захист від шкідників, можливо, ви боїтесь, що вони перезимували, є яйця, їх личинки, то можна вже зараз застосовувати інсектициди, які мають масляни структуру. Чим я буду обробляти свій садок, буде окреме відео. Покажу, які препарати я обрала. Поки рослини в сплячому стані або ще не почалася активна вегетація, я роблю формуючу обрізку дерев, кущів, в тому числі плодового саду, декоративного саду, стрижу хвойні, і мені краще все ж таки рання весняна стрижка хвойних, тому що потім вони вже в квітні, в травні дають приріст. Я не хочу приріст зрізати, мені більше подобаються вони саме як виглядають в травні. Також вони, ну, мені здається, краще відновлюються, коли я роблю стрижку навесні. Зараз буду піровською
робити обрізку, також злакові трави потрібно обрізати. Лаванду самшит не чіпаю поки, тому що багато ви питаєте саме за ці рослини. Коли я вже побачу, що пішла вегетація, а це у нас квітень, середина квітня, ось тоді я роблю першу обрізку самшиту і лаванди. Зараз ще можу обрізати ґрунтопокривні багаторічники. У мене зростала айстра верескова. Буду зараз її обрізати, хоча можна було і раніше. Деякі також багаторічники, очітки, седуми буду зараз стригти. Обов'язково в березні я займаюся плющем, вкорочую довжину пагонів. Ну, це рослина нещодавно зростає, тому вона не така велика. А є плющ, коли, який потрібно вже контролювати і постійно його обрізати, Хризантему буду також обрізати, ну зараз почекаю, пройдуть ці нічні морози і її обріжу. Взагалі я планую обрізку на наступному тижні, вже буду займатися. Буду відео окремо показувати обрізку троянд, деяких багаторічників, тому слідкуйте за анонсами, буду вам писати теми, по яким будуть виходити відео. В березні я закриваю агротканиною ділянки, які мають мало рослин, але багато голої землі. Не вистачає мені органічної мульчі, тому я використовую ось таку агротканину. Особливо там, де у нас вітер, де багато сонця. Буде окремо відео, де в деталях все вам поясню, як я це роблю, все покажу. Це клумба, яку я закривала восени. Тобто я працюю з агротканиною або восени, або навесні, поки рослини не розрослися. Мені потрібно підготувати ґрунт в теплиці і саму теплицю. Я хотіла її з автомийки, з кьорхера помити, але в нас знов солена вода, знов пошкоджена там водогін. Знов у нас ось ці негаразди з водою, тому не знаю, хоча б сезон почався вже нормально, ну ось такі справи. Зараз буду готувати ґрунт. В теплиці взагалі тут в день ну, більш-менш температура плюс 10, плюс 12. І я вже можу застосувати органічні препарати, які підвищують родючість ґрунту. У мене це органік баланс буде, тобто я зроблю розчином органік баланс оприскування ґрунту. Потім я його ну, трошки тут вирівнюю, бо і собаки тут вже ями нарили. Буду готувати ґрунт до посіву. Зараз можна саджати, пересаджувати рослини. І у нас мінус невеличкий вночі, в день плюс 4, плюс 8. Ґрунт у нас не промерший, і у мене в планах пересадка ялівців, що стеляться, і сосни. Багато хто з вас зараз придбав саджанці в горщиках, які раніше у продавця зберігалися чи в підвалі, чи в приміщенні, де стабільна низька температура. Будьте уважні з такими саджанцями, які мають квітучі бруньки і повинні заквітнути в березні, в квітні. Якщо у вас є коливання денної і нічної температури, якщо вночі мороз, то це може тільки пошкодити ось цим квітучим брунькам. Тому будьте уважними з магноліями, з вербою, тому що бачила в інтернеті, що саджанці так, чудові, але вони ось-ось зараз розквітнуть, а що ми будемо робити, якщо зараз мороз? Бігати вкривати? Ну, це не дуже буде зручно вам. Тому краще посадку цю трошки ну, змістити на декілька тижнів. Це укриття гортензії великолисної. Я його зніму, коли вже не буде морозів. І ще хотіла нагадати вам, що в лютому було відео по роботам в садку. Передивіться його, там я казала за інструмент, готуємо інструмент. Що ти, змерзла, Мавка? Готуємо інструмент, готуємо добрива, перевіряємо строки добрив.
Тобто передивіться це відео, тому що багато, що я там казала, воно зараз ще актуальне. Тому що температура у нас що в лютому, що зараз на початку березня, вона десь приблизно однакова. Я вам восени показувала, як мульчувала оцією скошеною травою. Взагалі-то я її буду прибирати, потім повністю виносити на компостну купу, але поки що вона лежить, тому що вона все ж таки захищає ґрунт. Ну, тут такий у мене шар сантиметрів, ну, 5 точно. Не зростають цибулинні квіти, ось нарциси вже зелененькі. Ну, вони проб'ють цю мульчу, так що хай вона ще буде. Приберу її пізніше. А ось як захистити ці цибулинні квіти, що вже показалися, від наших собак, ну, я пропоную вам поділитися в коментарях, тому що багато хто з садівників має домашніх улюбленців, і вони гасають по всьому садочку, і ось такі весняні квіти, вони можуть на них чи наступити, чи взагалі їх з'їсти. Як ви захищаєте цибулинні квіти, напишіть, будь ласка. Я раніше ставила чи якийсь камінчик, чи, можливо, кашпо, пластиковий горщик зверху так ставила, поки вже паростки не будуть десь 10-15 сантиметрів. Але зараз квітів багато, і це каміння буде, якщо я буду таким чином захищати. Тому пропоную вам поділитися своїм досвідом. Ще хочу повисаджувати кали в горщики. Я раніше їх висаджувала і в горщики, і на клумбу, але в нашому кліматі краще всього калам в напівтіні. А на півтіні у мене засаджено все, кудись їх тикнути немає, і тому мені краще висадку робити в горщики, в контейнери, в кашпо. Буду пророщувати їх поки в приміщенні, а потім, коли буде стабільне тепло на вулиці, кінець квітня, я вже горщики винесу на вулицю. Хочу зараз живцювати бересклет японський, деякі ялівці, можливо, лаванду. Ну, це не прямо зараз, трошки буде тепліше, це, напевно, вже середина березня і туди далі. Щось буде під пляшками порожніми, тому що краще вкорінюються живці, коли є стабільна температура, коли ефект парничку. Насіння квітів ще я насіяла, в планах катарантус сіяти ось в березні, а всі решту квітів буду одразу сіяти у відкритий ґрунт. Ось такі мої плани. Переймайте досвід і діліться своїм досвідом. Буде дуже корисно і мені, і іншим глядачам. Всім дякую за увагу. Не забувайте вподобайку, підтримайте мій канал. До нових зустрічей!